15 років дівчата вступають у статеві стосунки. Такі дані дитячого фонду ЮНІСЕФ. У Чернівецькій міській дитячій лікарні кажуть, їхня наймолодша пацієнтка, яка була у статевих стосунках, 11-річна дівчина. Медики наголошують на важливості дитячої гінекології, яка вивчає формування, розвиток та патології у репродуктивній системі дівчат від 0 до 18 років. Кому необхідно звертатися до дитячого гінеколога та на що варто звертати увагу батькам – далі у сюжеті. Дитяча гінекологія – це не тільки про гінекологію, а й психологію, ендокринологію, генетику та педіатрію. Коли просто пересічну маму запитуєш про це, чи ви знаєте, що є дитячий гінеколог, вона робить ось такі очі і каже ні, а навіщо? Навіщо дитині взагалі звертатись до гінеколога? Саме перша менструація. Насправді наші мами не знають, коли в дівчинки має бути перша менструація. Коли зарано, коли запізно, чи це нормально, якою вона має бути, регулярною, нерегулярною, які норми. Сексуальне життя у сучасних підлітків починається набагато раніше. Наші підлітки сучасні, вони все знають, вони готові комунікувати про це все. І мами думають, ми не будемо нічого казати, вони так все знають. Насправді ні. Ми повинні про це все розповідати. Особливо такий важливий нюанс, як контрацепція. Підлітки знають лише про один вид – презервативи і все. Насправді їх набагато більше і про це все потрібно їм розказувати. Говорити про інтимне життя із своїми дітьми необхідно змалечку. Але риторика і термінологія у кожного віку має бути своя. Тому консультації у дитячого гінеколога-психолога допомагають батькам знайти потрібні слова для дитини. Є таке правило трусиків, яке починає формуватися ще з маленького віку, там, коли дитині 3-4 роки. І це також важливо, і це також секс-едукація якась відбувається. Потім, коли ми переходимо до підліткового віку, то важливо говорити про менструацію, про полюції. Це дуже важко говорити. Взагалі, підліткам дуже важко прийняти оце. Вони не знають, що з цим робити, що з ними відбувається. І дуже важливо батькам говорити про це також. І ця секс-едукація, я вважаю, що якщо це відбувається і в сім'ї, і додатково ще в гінекологічному центрі, якщо дитина може отримати цю інформацію, це звичайно дуже важливо. Конкретного віку для дитини, коли потрібно говорити про статеве життя, немає. У Чернівцях наймолодша пацієнтка, яка була у статевих стосунках, 11-річна дівчина. Все залежить від того, як швидко ця дитина дорослішає і як швидко її починають цікавити ці теми. Дитина сама запитає. Якщо довірливі стосунки з дитиною, то дитина запитає. Якщо не запитає батьків, якщо немає довірливих стосунків, вона піде на вулицю і запитає у когось іншого, на жаль. Або почне шукати в інтернеті, але це дуже погана історія. Раніше дитячий вік вважався до 14, нині від народження до 18 років. Медики кажуть, через це побільшало захворювань, з якими дитячі лікарі не мали справу. Бували у нас випадки, так би мовити, занедбаних, як ми називаємо, занедбаних захворювань. Тому хочеться звернути увагу всіх батьків, особливо дівчат, тоді, що якщо є якісь гострі болі в животі, хлопчики, дівчатки, особливо дівчатки, не треба очікувати, не треба займатися самолікуванням, а треба звертатися в профільний лікувальний заклад до нас, в Чернівецьку міську дитячу лікарню. Тому у нас вже сучасні малоінвазивні методики, як лапароскопічні операції, вже, до речі, були у нас проведені успішно. У Чернівцях з серпня у дитячій міській клінічній лікарні відкрили кабінет дитячої гінекології, обладнаний усім необхідним для огляду. Не лише амбулаторне лікування, тобто консультація. Мама з дівчинкою прийшла, поговорила, ми подивилися, вона отримала необхідну консультацію, а й також і стаціонарне лікування, якщо воно необхідне. Дуже часто патологія в такому віці – це маткові кровотечі, кровотечі пубертату, і не завжди з ними можна справитися будь-якому лікарю. Тобто все-таки має цим займатися спеціаліст, дитячий гінеколог, тому що там є свої особливості і має бути спеціальна протирецидивна терапія. Від першого візиту до гінеколога залежить, чи буде у подальшому дівчина регулярно проходити огляди у спеціаліста та слідкувати за своїм здоров'ям. Олена Крячко, Андрій Кордубан, новини Січ4.